Тауруси для України. Німецькі депутати закликають уряд негайно передати Україні далекобійні ракети. Мова про крилаті ракети «Таурус», які припадають пилом на складах Бундесверу. Усього в Німеччині їх понад 600 одиниць, частина не готова до застосування на фронті. Утім, їх можна швидко модернізувати та підготувати для відправки в Україну. Зробити це може німецька компанія-виробник, утім, спершу потрібне політичне рішення. Змусити уряд його ухвалити намагаються як опозиціонери, так і депутати відправлячої коаліції. Тиснуть через ЗМІ. Вільний демократ Маркус Фабер, наприклад, використав для цього телевізійне інтерв'ю. За допомогою «Таурусів» можна розривати логістичні ланцюжки, по яким війська агресора отримують боєприпаси. У Бундесверу є крилаті ракети, тобто ми можемо допомогти. Варто пам'ятати, що Україні ще буде потрібен час, щоб інтегрувати «Тауруси» у військово-повітряні сили. Тож зараз слід дати хоча б одну одиницю, щоб цей процес вже почався. Вільного демократа підтримує його колега, християнський демократ Родерік Кізеветер. Він зробив ставку на газетні інтерв'ю та заклики в соцмережах. «Таурус» – це не лише ефективна зброя. Йдеться про політичну волю. Ви хочете, щоб Україна змогла відновити свої кордони 1991 року, включно з Кримом? Хочете, щоб Росія навчилася програвати? Це має бути нашою метою. Тому «Таурус» просто зараз. «Тауруси» на фронті і справді потрібні. Це німецький аналог британських «Шторм Шедоу», які Україна отримала від офіційного Лондона. Ці ракети називають вбивцями бункерів, адже вони розроблені для високоточних ударів по найбільш захищеним об'єктам та укріпленням ворога. «Тауруси» оснащені турбореактивним двигуном та системою інфрачервоного самонаведення. А ще можуть ховатися від систем ППО, бо здатні літати на висоті 30 метрів та використовувати особливості ландшафту для маскування. Радіус дії такого боєприпасу – до 500 кілометрів. Уряд на заклики депутатів поки відповідає відмовою. В Міністерстві оборони заявили, офіційний Берлін поки не планує передавати Києву далекобійні ракети. Утім, ця позиція може змінитися. Коли йдеться про озброєння для України, німці орієнтуються на Сполучені Штати. Тож, якщо Вашингтон ухвалить рішення про передачу українському війську ракет «Атакамс», німці з високою ймовірністю зроблять те саме. Тетяна Лугунович, Слав Фролов, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.